Вот попробуем попасть в эту щелочку, которая там, видите, да, и бросаю. Избиратели бывают разные. В этот важный для страны день голосуют не только люди, а даже насекомые. Із-за жарт на російських телеекранах дохлий коник-стрибунець, який голосує. Кремль вдається до всіх методів, щоб пригнати народ на виборчі дільниці. Але таких виборів Путін точно ще не бачив, тому що голосування в Росії в самом разгарі. І це в прямому сенсі слова. Вот, видишь, она внизу. Вот, все встало. Вот, видишь? И снимает. И сейчас телефон достает и снимает. Щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала. Не менш спекотне голосування в Москві. Так активно ставили галочки, що ж будка не витримала. Задержи. Водой тушить. Ну і все. І приїхала пожарка і потушила. А я пішов далі палити. Хтось сором'язливо наважився на підпал лише одного папірця, написавши на бюлетені «Верніте мужа». Ще одна жінка вирішила не відставати по креативності і залила зеленкою скриньку з виборчими бюлетенями. Сфотографировала, поліцію забрала. В Санкт-Петербурге 21-летняя девушка бросила коктейль Молотова, ну, принаймні, спробовала, в 358-ю школу, где с утра работают два избирательных участка. Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Хай там як, але кожному загрожує від 3 до 5 років ув'язнення. І вони, вочевидь, знали, на що йшли. Ну, якби не спіймали, то підпалював би ще. У Білгороді все по плану. Легіон «Свобода Росія» анонсував масштабний удар по військових об'єктах Білгорода. Також закликали людей виїжджати або залишатися в укриттях. Але такої думки не дотримується мер міста Валентин Демидов. Він сказав, що жителі Білгорода не повинні відказуватися від походу на избирательні участки 15-17 марта, несмотря на обстріли і ракетну опасність. Он назвал предстоящие выборы президента важнейшим событием в истории России. И оставаться в стороне нельзя, каже мэр міста Белгород. Ну что ж, мэр за Путина, это так по-російськи, а ось и кадры из Белгорода. І це ще не все. Щоб не пропустити більше, підписуйтесь на мій ютуб-канал. Я Анастасія Федор. Дякую, що дивилися відео до кінця. Коротше, віддохни поки, тому що я піду спати. Ну а з 3 годин ми почнемо по-новому підпалювати.